Сьогодні продовжимо тему домедичної допомоги. Поговоримо про те, як допомогти перехожому без свідомості, як врятувати дитину при зупинці дихання та що собою являє серцево-легенева реанімація. Є ситуації, коли людині стало зле посеред вулиці. Перехожі не завжди поспішають на допомогу, бо зі сторони може здатись, що це спить людина, яка зловживає алкоголем чи знаходиться в стані наркотичного сп'яніння. Якщо на вулиці ви помітили перехожого без свідомості, не робіть поспішних висновків і тим більше не проходьте повз. Ваші дії можуть врятувати життя. У людини, що втратила свідомість, може бути серцевий напад, зупинка дихання чи інсульт. Часто свідки такої події панікують і не розуміють, що робити. Насправді, якщо людина непритомна і при цьому дихає, то вам варто виконати прості, але життєво необхідні дії. Якщо людина без свідомості, оцініть стан потерпілого та безпечність обстановки навколо. Упевніться, що потерпілий дійсно дихає. Прослухайте пульс. Розстібніть стискаючий одяг. Надайте потерпілому стабільне бокове положення. Негайно викличте швидку. Ми викликаємо швидку і ми не залишаємо нашого постраждалого в жодному разі. Тобто ми повинні дочекатися приїзду медиків і передати, відповідно, пояснити медиків, що було зроблено, що сталося, і передати даного постраждалого до спеціалістів. Але ситуація ускладнюється, коли потерпілий без свідомості і не дихає. Тут вже реально починається паніка і треба діяти негайно. Бажано залучити когось із людей для того, щоб вони зателефонували в 103, тобто в швидку допомогу, або зателефонували за номером 112. 112 номер – це єдина телефонна лінія, вона з'явилася нещодавно, ось буквально в 2023 році. І за даним номером телефону можна викликати відразу декілька рятівних служб. Це може бути і медики, це можуть бути поліція та інші рятувальні служби. Після того необхідно виконувати стандартні маніпуляції. Це компресія, тобто закритий масаж серця, і, звичайно, два форсованих вдохи. Тобто це проводиться штучна вентиляція легень. Треба запам'ятати головне про те, що повинно бути певне співвідношення компресії і вдихів, які виконує рятувальник. Компресії виконуємо 30, вдихів виконуємо 2. Студенти медичного коледжу наочно демонструють, як робити серцево-легеневу реанімацію. Виконувати її необхідно удвох. Одній людині буде важко впоратись. І так по пунктах. Перевірте свідомість постраждалого, наявність пульсу на загальній сонній артерії і самостійного дихання. Перевірте реакцію зіниць на світло. На всі ці дії відведено лише 10 секунд, тож поспішайте. Викличте 103 або 112. Починайте реанімацію. Правила серцево-легеневої реанімації. Визначте місце натискань, компресій. Скористайтесь правилом 2В. Воно дозволяє умовно розділити грудну клітку на три рівні частини. Натискання проводяться на межі середньої та нижньої третини грудини. Складіть руки в замок та здійсніть 30 натискань на грудину з частотою 100-120 натискань за хвилину, глибиною 5-6 см. Упор здійснюйте на основі долонь. Руки і ліктьові суглоби не повинні бути зігнуті. Зробіть 30 компресій і після цього робіть 2 вдихи. Затисніть ніздрі постраждалого і зробіть перший глибокий вдих впродовж 1 секунди. Та подивіться, чи піднімається грудна клітка. Якщо вона піднімається, робіть другий вдих. Після знов починайте виконувати 30 компресій. Одним циклом вважається 30 натискань на грудну клітку та 2 вдихи. Після 5-6 циклів оцініть стан постраждалого і якщо дихання не відновилось, продовжуйте реанімацію. Якщо зупинка дихання сталася у дитини, зволікати не можна. Не біжіть за допомогою, так ви лише втратите час. Гучно кличте на допомогу і просіть викликати швидку. Самі проведіть оцінку стану дитини. Якщо дихання відсутнє, відсутній пульс і зіниці не реагують на світло, негайно починайте реанімацію. Реанімація дітей до року має свої особливості. Необхідно кистям рук обхопити нижню частину грудини і кінчиками двох великих пальців зробити компресії. Робимо 3 натискання і 1 вдих, або 30 натискань і 2 вдохи. Щохвилини перевіряємо пульсацію і припиняємо реанімаційні дії, коли у дитини відновилось дихання.
Якщо ж дитина вдавилась стороннім предметом, то тут теж треба знати методику надання допомоги. Один рік дитина зі столу взяла шматочок яблука, да? І через декілька секунд почалося затримка дихання. І ми можемо здогадатися, що дитина подавилася шматком яблука. Які дії наразі батьків? Треба перевернути дитину і покласти на руку, голова нижче, тулуба і рухи, окремі рухи, скользящі рухи для того, щоб стороннє тіло вийшло з дихальних шляхів. Дитину не можна бити по спинці, тому що діти бувають різної вікової категорії, можна травмувати. Може бути і перелом ребер, і ушкодження внутрішніх органів. Якщо дитина вдавилася рідкою їжею, наприклад, або соком, водою, якщо дихальні рухи присутні, то її чіпати не потрібно. Необхідно усадити дитину, відкрити вікно і почекати декілька хвилин. Якщо ви самі відчуваєте себе зле, то не зволікаючи, викличіть швидку. Відімкніть дверні замки, щоб медики могли потрапити до вас. Наберіть когось із близьких і сусідів. Намагайтесь не залишитись один в квартирі. Що стосується дітей, то вже сьогодні проведіть бесіду з ними на тему, що робити, якщо дорослому стало погано і він знепритомнів. Чітко розкажіть дитині, як діяти і куди дзвонити. Роздрукуйте номер швидкої і номер одного з дорослих. Повісьте на видному місці. Забийте ці номери в список екстрених номерів у телефоні дитини та навчіть користуватись. Будьте здорові і до зустрічі!